От якби купити квиток в один кінець, кудись, далеко-далеко, на край світу, звільнитись з роботи, втікти від усього, пізнати себе. Ви думали про це? Я так. Це була мрія. Мрія, яка збулась. Абсолютна свобода. Весь світ на долоні. Пригоди, автостоп, дорога, ночі під зорями, знайомства, небезпека, неймовірний релакс, дика природа, вогонь на вулканах і в серці. Життя без плану, лиш шлях. І ми малесенькі частинки життя і шляху. Attention passengers on flight to Santiago de Chile. Boarding will begin shortly at gate number D13. Thank you for your attention and have a pleasant journey. Я вже й забув, що мені страшно. Якщо точніше, квитки в один кінець ми купили в Сантьяго де Чилі, столицю Чилі. В літаку вам треба підписати декларацію, яка забороняє ввіз продуктів в країну. Тому овочі, фрукти ми всі з'їли на борту, а гречку прийшлось віддати на контролі. Не вистачатиме її. 14-годинний переліт з Барселони і вуаля, ми на місці призначення. Формат подорожі супербюджетний по грошам, але насичений по враженням. Тому першу ніч ми ночували в одному з найдешевших хостелів Сантьяго. Враження відповідні. Nobody said it was easy. Чилійського перчику до вражень додала перша прогулянка по вулицям міста. Оскільки хостел був в самому центрі, ми одразу потрапили у вир подій. І що вам сказати, це було досить стрьомно. На той час ми взагалі не розуміли, що тут в біса коїться. Все обмальовано графіті. Практично всі заклади заколочені металевими ґратами. І церкви, о май гад, церкви в тому числі. Навіть невинний процес купівлі морозива, він виглядає якось так. Hay diferentes precios, ¿ah? ¿Con chocolate? По п'ятницям починається справжнє пекло. Блін, таке враження, що всі завчасно готуються до сутичок. Чувак, он каменюку бере, бачила? Капець! А там он уже багаття розвели. Народ, зайшли на сусідню вулицю, а тут водомети заправляються водою. Карабінери підтягуються до центру. А в інший час хлопаки займаються регулюванням руху на дорогах і зі стаканчиком просять гроші за допомогу. Це потім ми дізнались, чого люди протестують. Проти соціальної нерівності, відсутності реформ, проти утисків корінного населення – мапуче. До речі, з одним мапуче ми зустрілись у Патагонії і трохи розпитали його про ситуацію. Los principales que son los lagos, cerca del lago, ríos,
Entonces lo que está pasando es que la gente mapuche los están llevando a zonas secas. Y a zonas secas donde no está el lago, no hay grandes ríos. Es tan crítica la cosa realmente. Sí, entendemos. Ya nos han hablado del Sí, problema que tenéis. claro. Así que un gusto haberlo conocido, pues. Un Gusto gusto. también en Y agüita ahí, ¿sabes qué nomás? No se preocupen, las Muchas agüitas gracias. limpias, nos tomamos nosotros. Gracias. Ya, que le vayan Hasta bien, luego. chaito. Але повернемось в Сантьяго. Ми знайшли квартиру на Airbnb на 2 дні в більш спокійному районі і вирішили ще трохи побути тут. Біля найвищої будівлі Південної Америки, висота якої 300 метрів, більш спокійно. Працюють кав'ярні, гарні газони, ходить офісний планктон. На верхньому поверсі хмарочосу є оглядовий майданчик, але вхід коштує 19 тисяч чилійських песо, майже 20 баксів з людини. Ми ж по бюджетному. Тому подивитись панораму на місто вирішили з пагорбу Сан-Крістобаль. Пішки можна зайти взагалі безкоштовно, або піднятись на фунікулері майже за 9 тисяч песо, або $9. Роздивитись детальніше архітектуру Сантьяго без загрози для свого здоров'я можна на Плаца де Армас. Тут зібрано все – від історичних будівель і величного катедрального собору до сірих панелек часів диктатури Піночета і сучасних скляних веж. На контрасті мені сподобався Баріо Беллявіста. Це яскравий та богемний район Сантьяго, де поєднуються мистецтво, графіті, вуличні музиканти, своя особлива атмосфера. Більш спокійно. Мас транкіле. Тут повно барів, ресторанів і галерей. Хоч десь можна почилити в цьому Сантьяго де Чилі. Міста це цікаво, звісно. Але ми тут не для цього. Пригоди кличуть! Пока, Сантьяго, пока. Третій день подорожі. Ми стоїмо на трасі Сантьяго-Вальпараїсо і сподіваємось зловити машину автостопом. В той момент я думав: воу, невже ми це робимо? Це щось грандіозне. Не можу повірити, що я на це наважився. Ще й Любу підбив. В цей момент вона повертається і каже: Машина зупиняється! Так, всього за 10 хвилин ми спіймали свою першу тачку. Teníamos un trabajo, pero hemos decidido hace poco despedirnos y viajar un poco por el mundo. Sí, hemos comprado solamente el billete de ida a Chile. Цю історію я чув десятки разів. І так, по суті, почав вивчати іспанську мову. Глобальний план був об'їздити всю Південну Америку. Але й шалені гроші на це витрачати ми не могли. Я щойно продав маленький бізнес. Люба щойно звільнилась з роботи. Отже, в такій подорожі є 3 найбазовіших потреби: щось поїсти, десь поспати і переїхати в нову локацію. А що може бути дешевше, ніж безкоштовний автостоп?
Чесно кажучи, враження на все життя. Особливо я кайфував, коли зупинялись фури. Уявіть собі, люди готові підбирати абсолютних незнайомців і довозити їх кудись задарма. Починаєш вірити в якусь доброту, порядність, взаємодопомогу. Крім того, що автостоп безкоштовний, це ще й можливість поспілкуватись з місцевими. В автобусі, наприклад, люди не налаштовані починати розмову. Якщо ж вас хтось підібрав, майже завжди ви проводите дорогу в розмові. Нам розказують про їх країну, про протести або радять, куди можна поїхати. Враховуючи, що майже всі казали, що ми перші українці, яких вони зустрічали, їм також було цікаво все. А яке у вас в Україні опалення в будинках? А які зарплати? А яка природа? Окей, про автостоп ще поговоримо, но ми продовжуємо знайомство з країною. Вальпараїсо і Віння-дель-Мар – це ковток свіжого повітря після Сантьяго. Особливо Віння-дель-Мар – місто, яке вабить шикарним пляжем на березі Тихого океану. Це, до речі, третій океан, до якого я доторкнувся. Тут чисті пляжі, зелені вулиці і відчуття, ніби ти в міні-Майамі. Ідеальне місце, щоб зупинитись, перепочити, просто насолодитись океаном. Вальпараїсо ж – це більш хаотичне портове місто, розташоване на пагорбах. Щоб зручніше було пересуватись, в деяких місцях є такі чудові, але старенькі фунікулери. Дуже зручно, до речі. Хоч і старенькі, але рятують. Це місто відоме своїми графіті. Тут це не просто малюнки, а ціла жива історія міста. За кожним поворотом тут шедевр стріт-арту. А що може бути краще, ніж прогулятись з місцевими їх улюбленим маршрутом? Отже, другий ключик до ультрабюджетної подорожі – це дешеве, а в ідеалі – безкоштовне місце для ночівлі. Знайомтесь, це Пілар і Габріель, яких ми знайшли на каучсерфінгу і переночували безкоштовно. У нас сьогодні день відкриттів. Спочатку автостоп, зараз каучсерфінг. Ось на таких двох ліжечках ми будемо ночувати. Хто не знає, каучсерфінг – це така платформа, де можна знайти, в кого переночувати безкоштовно. А взамін, наприклад, приготувати національну страву. Ми плануємо готувати борщ. Пілар і Габріель, вони дуже творчі люди. Але не завжди так щастило з умовами, це на удачу. Наступну ніч ми ночували по каучсерфінгу в Комуна Артістіко. Тут, як сказав хлопець, який нас прийняв, живе маг, ляльковод і вогняних справ майстер. Якось так. І ночували ми не зовсім в комуні. Біля неї на дворі, на собачому місці поставили намет, але могли скористатись кухнею і туалетом. Ну і місце. Кухня гиденька, бридкенька. Добре, хоч вид з вікна гарний. А через вікно ніхіра не видно. Зараз з вулиці покажу. Краса! Взагалі, Чилі – це вузенька країна, але довга.
Тому тут тільки два варіанти, куди їхати далі: Насур – південь, або Норте – північ. Ми вирушили на Сур автостопом. І це був день по-справжньому сповнений пригод. Після комуни ми вийшли на найближчу трасу, а там спочатку був метровий відбійник на обочині, ще й густий туман. Шансів щось зловити – 0. Тому я вирішив просто йти по ходу руху. Йду, не бачу, кого ловлю. Все одно треба рухатись в напрямі нашої траси. Думаю, там буде простіше. Побачили погляд? Хочете вірте, хочете ні, але звідки не візьмись, виїжджає фура. Та ще яка! Це були два брата-далекобійника, які підкинули ці 10 кілометрів. Mantienen los ricos en los cerros, se escondían tranques artificiales para los paltos, para la agricultura. Y la gente pobre no tiene acceso al agua, que es un derecho humano. Ну це хіба не круто? Я про фуру, а не про політику уряду. Ух, і мужицька махіна. Потім нас підібрала дівчина, хімічний інженер. Їхали, розмовляли, аж раптом каже: Tenemos camiones en La Pega, así que voy a llamar para cachar si hay algún viaje para el sur hoy. Хоп! І ми уже у вантажівці. Мадре мія! Оце фокуси Всесвіту. Мало того, що проїдемо сотні кілометрів, так ще й зекономимо на ночівлі. Дивовижно. Так, в розмовах почало вечоріти. Абсолютно незнайомий водій везе нас на Сур, на південь. А ми в цій лагідній атмосфері провалюємось в сон. Воу, якого дідька ми зупиняємось посеред траси вночі? Ке паса, хефе? Піду перевірю вантаж. І вийшов. Фух, на наше щастя виявилось, що він не збирався викидати нас з фури. На його нещастя, вантаж почав розвалюватись, і мішечки по одному почали випадати. Аюда, допомога? Сі, графіас, аміго. Так, посеред ночі ми розібрали одну палету і склали її назад. Один мішок важить 22 кілограма. В одній палеті 70 мішків, всього 1,5 тонни. І через годинку повторили процедуру ще раз. Ось така вийшла своєрідна оплата проїзду. Чим далі на південь, тим природа ставала цікавіше. Ліси зеленіші, пташки голосніші, погода більш похмура й дощова, і все більше водоспадів. А це ж моя пристрасть. Назва водоспаду, і не так вона читається, як ви прочитали, правильно, Willow. І це саме в таких місцях я наповнююсь внутрішньою енергією. Енергія природи надає мені справжньої сили. Не міста, не музеї, а саме природа. Naturaleza es lo mejor, як то кажуть в Чилі. Отже, план подорожі, як ви вже напевно зрозуміли, був план без плану. Глобально ми їхали на південь, в Патагонію. На нашому шляху я шукав цікаві локації, які хотілося б відвідати, як от водоспади або вулкани. На кратер цього активного красення ми ще піднімемось, тому не перемикайтесь. Задача номер 1 на день – доїхати в нове місце. В пріоритеті безкоштовний автостоп.
І як же ми здивувались, коли зупинився пікап, і водій сказав залазити нам в кузов. Ми ж наче не заванялись, а водій сказав залазити в кузов. Прикол. Ну, це реально був цікавий експірієнс. Ну окей, проїхали з вітерцем. Якщо не виходило автостопом, брали автобус. Ціна квитка на автобуси, умовно за 100 км шляху, $20 на двох. Задача номер 2 – знайти де переночувати. Якщо ніхто не відповідав на каучсерфінгу, я намагався знайти де поставити намет безкоштовно, в якомусь лісі, або біля озера, чи на пляжі океану. Знайти такі місця проблематично, бо в Чилі все приватизовано, тупо кожен клаптик землі за колючим дротом. Тому інколи приходилось йти аж до 10 кілометрів пішки до місця, яке я знаходив в інтернеті. Наприклад, ось це мальовниче озеро. Дуже часто в 8 вечора ми навіть не знали, де будемо ночувати. Легко це? Ну що, вже 8 годин вечора, іде дощик, ми знаходимося в такому містечку, подобається мені, і ми ще не знаємо, де будемо жити. Шукаємо або кемпінг, або щось таке. Куди ти хочеш? Ні, взагалі не легко. Треба пройти певну моральну адаптацію. Але, як то кажуть, через 2-3 тижні все пройде. Якщо ж не було варіантів поставити намет безкоштовно, я шукав кемпінги. Це досить бюджетно, $10 за ніч. Гай, знайшли кемпінг. Платний, правда, коштує 12 тисяч песо за двох, але тут є електроенергія, гарячий душ і все таке. В готелях ми не ночували, тільки на декілька ночей бронювали Airbnb раз в 2 тижні, щоб відпочити нормально. І ціна за це мінімум $60-80 за ніч. Готуємо кускус знову. Ось там гори, водоспад ми бачили. А тут кускус. Нямки-нямки. Задача номер 3 – щось їсти. У мене є газовий пальник, який був основним нашим джерелом приготування їжі. Тільки балони нові купувати треба було. Знову ж таки, $40 за вечерю в ресторанте, або кілограм кускуса, 2 курячі філешки, 4 яйця, хлібчик і чайок з гущонкою за $6. Мме. Так ми замість $150-200 за день витрачали $15-30 і могли спробувати розтягнути подорож з 10 днів до декількох місяців. Проте були речі, на які ми витрачали достатньо великі суми, і це враження. Це містечко Пукон, в який нам порадили завітати місцеві, щось типу нашого Яремче, туристичне місто з мальовничими краєвидами, а по сусідству найактивнішим вулканом Латинської Америки. Ось там він, причаївся у хмарках. Друзі, на вулкан можна подивитись декількома способами. По телеку або в ютубчику, приїхати поближче подивитись з міста, піднятись на оглядовий майданчик, або піднятись до кратеру вулкана. Ну, ви зрозуміли, про що я, так? Погнали! От лажа. Чекали погоди 2 дні, а тут таке. Завтра все на репіт. О, ну це вже інша справа.
Висота вулкана 2847 метрів, відносно 1500 з хвостиком. Це та висота, яку треба набрати ніжками. Пропонують зекономити сили на підйомнику, але ми, мабуть, пішки підемо. Піднімаємось на вулкан Віяріка. Дійшлись до топа ліфта. Зекономили $25. Біля 1000 гривень. Позаду вже просто нереальний вид. На озера. Інший активний вулкан. Красотень. Віяріка – це мало того, що діючий вулкан, так ще й один з найактивніших в Латинській Америці. Останнє велике виверження було 2015 року. Тоді висота виверження лави і попелу досягала 1000 метрів. Це як 330-поверховий будинок. Чесно кажучи, уявити це навіть важко. А декілька місяців після того, як ми зайшли на кратер, відбулися 2 вибухи, які спричинили викиди попелу висоту 800 метрів над кратером. А до виверження 1971 року тут був лижний курорт. Його залишки видно на цьому кадрі. Ну а ми рухаємось далі. Ukraine. Ukraine. Ukrainiana. Ukraine. Yeah. Excellent. Do you know Ukraine? Huh? Do you know? No. We will invite you to our beautiful country. Very far. Only Chile. Ah, My little country. Chile forever. У нас зупинка, щоб одягти кішки. Тому що далі починається сніг. В принципі, не знаю. Тут, мабуть, вітер сильний. Із-за цього лід трошки, тому треба одягати кішки. Подивимось, що буде вище. Поки все прикольно. Вид офігенний. Ось самі кішки. Кицюнечки. About the crampons, make sure all the spikes go into the snow, okay? All the spike into the snow, okay? Not just the edge, okay? All the spike into the snow. And follow all the way, follow all the time the trail, okay? And what happens if you fall? Yeah, you have to with your free hand here, yeah, and with this pick, you wanna put into the snow, okay? I'm gonna show you now. So, slap, fall, you wanna stop like this. See? And your feet must to be up, okay? Because if you try to stop with the crampons, you're gonna roll, okay? And break your ankles, okay? So again. Підйом на кратер строго контролюється і може відбутись тільки з акредитованими гідами. Вартість підйому $100 з людини. В цьому вся суть мене. Мені не важливо де ночувати, але можливість побачити жерло вулкана я не пропущу. The altitude here is 2,500 meters. Ага. O sea que nos faltan solamente 500 metros. Підйом, як і очікувалось, досить важкий, не дивлячись на те, що ми були досить підготовлені. Тут починаються каменепади, тільки що камінчик полетів. Цікава діляночка, цікава. Для декого з групи він був настільки важкий, що тільки зачепившись за інструктора, ця дівчина могла продовжувати рух. Coman un poco. We have, may you see
Could you see the people over there on the shoulder? Yeah. From here to there are 15-20 minutes. Okay. Then we will get the rest for a few. After that should be 15 or 20 minutes more. Очманіти можна. Це неймовірно. Більшість людей, вони навіть не уявляють про можливість таких подорожей. Саме там я почав думати, що треба це змінювати. Я хочу ділитись цим. Я хочу показувати цю красу людям. Найменше, що я можу зробити, це вести блог в Instagram і в YouTube. Найбільше – організовувати такі тревел-експірієнси, без автостопа, звісно, з чітким планом і набагато більш комфортно. Хоча, якщо хтось хоче автостоп, пишіть, домовимось. Тож, якщо вам цікаво, підпишіться на сторінку в Instagram, зайдіть на сайт, всі посилання в описі. А так вулкан двічі нас привітав. Ми якраз фоткались на краю, і це було реально страшно. А тепер дуже швидко довідкова інформація про вулкан. Ширина кратера приблизно 200 метрів. Запах дуже їдкий. Вулкан виділяє, крім водяної пари, в невеликій концентрації діоксид сірки, хлоридну кислоту і фтороводень. Тому знаходитись на кратері можна всього лиш 15 хвилин. Маску бажано не знімати, інакше буде боліти голова і першити в горлі, як у мене було. Ну що ж, вулкан дихає, неначе звір, який причаївся перед нападом. Ну а ми їдемо далі. Продовжуючи рух в сторону Патагонії, заїхали на ще один водоспад. Він не такий потужний, як у Іло-Віло, але значно вищий. Ось таким ми побачили Чилі в перші тижні подорожі. Чому ми обрали саме такий формат? Трохи крейзі, правда ж? В той момент я хотів спробувати все. Я вигорів на роботі. Ми взагалі звільнились з, чи навіть правильніше сказати, від роботи. Дітей не було, нічого не тримало. Хотілося бути відкритим всьому світу і побачити, як світ відкриється для нас. Це було крейзі? Так, однозначно. Чи повторю я саме такий формат подорожі? Ой, не знаю. Але це було круто. Спогади на все життя. Ми побачили лише малесеньку частинку цієї неймовірної країни. Чилійці навчились жити на цій пороховій діжці. Землетруси, виверження вулканів, цунамі – це постійні загрози від матінки природи. Але ж яка ця природа тут неймовірна. Тут є все. Пустеля на півночі, куди я ще обов'язково хочу потрапити. Величні гори Анди, Тихий океан, активні вулкани, льодовики, фьорди, чарівні ліси й водоспади.
В наступній частині вас очікує практично вся південна частина материка Південної Америки, яка має загадкову назву – Патагонія. Ми побуваємо як в Чилі, так і в Аргентині. Там і пінгвіни, і абсолютно дика природа, де бачиш гуанако або страуса просто, коли їдеш машиною по трасі. Тож, не забудьте підписатись, щоб не пропустити, і до зустрічі!